Упродовж минулої доби ситуація в зоні операції об'єднаних сил залишалася контрольованою. Противник 17 разів відкривав вогонь по позиціях наших військ, у тому числі тричі із забороненого мінськими домовленостями озброєння. Російські окупаційні війська проявили активність на всіх напрямках. Вчора втрат серед захисників України не було. За даними розвідки, двоє окупантів загинули і п'ятеро були поранені.